Ще кілька днів тому на місці ось цих пеньків росли абсолютно здорові дерева – голубі ялиці. Спецтехніка, сокири й ужгородцям більше немає, де сховатися від сонця. Давні ялинки, я з дитинства їх пам'ятаю. От, і ще одну ялинку сьогодні пошкодили, вітки пообрубували. То я тут проживаю неподалік, ми тут з дитиною гуляємо. Сюди в школу ходимо і взагалі факт забудови обурює. Як виявляється, на місці червонокнижних ялиць планується забудова. А вирубували дерева будівельники, мов злочинці, ще до світанку, запевняють жителі міста. Декілька днів тому в 5 ранку, як злодії, зрізали 5 ялинок. Високих ялинок, серебристих, які були посаджені не цими людьми, і, ну, під якими гралися діти, які служили окрасою міста Ужгорода. Підняли документи, вся площа фактично на 3 ділянки розподілена і виділена, викуплена на аукціоні в приватну власність у 2009 році. Ну, знаєте, хто тоді був мер. Значить, наразі починається якесь якоби будівництво без достатніх дозвільних документів. Жителі кажуть, знають точно, тут планують збудувати кількоповерхову будівлю. Хоча й будівельники показують проект, згідно якого передбачається паркова. Наголошують ужгородці і на тому, що дозволів на рубку дерев в історичній частині міста підприємці не мали. Відтак викликали поліцію. Чому от, дійсно гілки були зрізані на ялинці? Тому що, ну, це серебрянка, я так розумію, вона... Захищається гілку, законом. Одну гілку зрізали, так? Ну, не одну, я бачу. А скільки там? До 10. Ну, 10 гілок. Комісія може вирахувати, скільки чітко. Ну, я бачу, що є не одна, але там давайте. Ну, скажіть мені, ви можете записати, чому? Тому що я не знаю, хто це зробив. Перипетії навколо дерев та будівництва в Ужгороді тривають вже кілька днів поспіль. Жителі сформували колективне рішення, планують подати і до суду. Втрутилися в ситуацію і представники міської ради. Скликали з цього приводу позачергове засідання виконкому. 28 серпня 2015 року їм були видані містобудівні умови та обмеження, які ми 5 хвилин назад скасували позачерговим засіданням виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Значить, тому що там є невідповідність генерального плану на той момент, коли видавалися ці містобудівні умови та обмеження. Головний архітектор міста також зауважив, розпочали будівельні роботи підприємці, порушуючи всі законні норми. По факту дозвіл мали, але це було вчора. Сьогодні міська рада дозволів, виданих невідомо коли, їх позбавила. У мене були питання, чому вони не огородили дану земельну ділянку, як має бути по всіх державних будівельних нормах. Чому не було на даній огорожі паспорту об'єкту, що вони там хочуть будувати. Ну, суть того, що приступили без певних, всі документи, які вони кажуть, що в них були законні. Я погоджуюся, так, було видано містобудівні, вони зробили проєктно-кошторисну документацію, вона пройшла експертизу і вони отримали декларацію на початок будівництва. Тобто вони мали право приступати до будівельних робіт, але при умові, що вони мали огородити то все. Але ми бачимо, яка була реакція людей. Окрім того, представники міської ради звертаються в суд щодо заборони будівництва та взагалі повернення площі місту. Адже наразі відкрите питання, яким чином ця територія була продана за безцінь шляхом аукціону в приватну власність міською радою ще за часів, коли мером був пан Ратушняк.